Це Олександр Усик, мисляє про Федір Черкашин. Добре все, працює хлопець. Ви ж тут не бачите, як ми працюємо. А Федя за пару місяців вже набрав обороти, все добре, все нормально. Зараз трошечки він убере якісь свої помилки, які в нього є, і це нормально. Слухайте, у нас у всіх є помилки, і якщо ми їх прибираємо, то це крок попереду. Якщо ми їх залишаємо і з ними йдемо, це крок вперед, але з тяготою, яка буде, це як шкарабанки ззаді. Все, працюємо, це я думаю, все добре, я думаю. Con una pasión tan fuerte.